Знаєте, як зіграти улюблену мелодію на стічних трубах? Якщо ні, то сідайте в авто і гайда на пошуки незвичайного музею. Сьогодні команда «Файного ранку» приїхала в село Ішків Козівського району Тернопільської області. У мене за спиною унікальний музей музичних інструментів. Чим саме він унікальний, дивіться у сюжеті. У музеї зібрана колекція з різних країн світу. Про всі свої інструменти Петро Катола знає геть усе і може довго розповідати захоплюючі історії. Ну, на думку відвідувачів, це самий козирний інструмент, тому що ми все залишаємо на закінчення демонстрацію цього інструмента. Дивної такої форми цей інструмент. На перший погляд здається, що це зовсім не інструмент, якийсь радіоприймач. Але це інструмент, який називається термін «вокс». І це практично з тих перших електроінструментів, які звучали ще в 20-ті роки минулого століття. Ну, на ньому не дуже просто грати. На багатьох інструментах він може грати, а головна фішка музею – це те, що він інтерактивний. Тобто відвідувачі можуть не лише розглядати усі ці музичні скарби, а й торкатись їх і навіть спробувати зіграти. Дітей, які часто тут бувають, цікавлять, як труби можуть звучати. В органі є дуже багато труб. То ми зробили такий експериментальний інструмент звичайних труб, щоб продемонструвати, що труби, любі труби можуть звучати. Ми так підстроїли трошки ті труби, і в нас вийшов такий ударний, правда, орган. Ну, але на ньому теж, виявляється, можна грати дещо там. Такі хіти можна навіть виконувати на цьому інструменті. Перевозити музей до Тернополя Петро Катола не хоче. Каже, що таким чином є можливість вирватися з міста до села. Ну, саме перше, це ближні, скажімо так, регіони наші. Це і район, і область. Практично всі школи в нас вже перебували. Але в нас бували відвідувачі і з Одеси, і з Кривого Рогу, і з Запоріжжя неодноразово. Київські гімназії в нас бували. Ну, практично Івано-Франківськ. Дуже багато, що характерно, дальші області. От ближні, там Хмельницьк, Львів, щось так в нас не дуже. Хоча були і з Хмельницька, і Львова, але от Центральна Україна в нас частіше буває, ніж ближні регіони. Музей «Камертон» має сторінку у соціальній мережі Facebook. Туди можна звертатись, якщо ви хочете відвідати музей чи подарувати йому музичний інструмент.